як дозвіл бити по території Росії може вплинути на подальший перебіг війни і загарбницькі апетити росіян. Захід так довго наважувався дозволити бити ракетами дальністю 80 кілометрів. Як думаєте, коли будуть дозволені удари ракетами до 300 кілометрів? Ще 2 роки Захід буде думати? Я думаю, зараз цей процес пришвидшується. І те, що ми спостерігаємо, є підтвердженням того, що на Заході, здається, нарешті перейшли власну червону лінію, яка їх стримувала оці 2 роки. Так ще Сполучені Штати Америки в особі президента Байдена продовжують боятися, продовжують шукати якісь виправдання, чому не можна. Але Європа, яка ближче до цього звіра, зробила вибір. І подивіться, невеликі країни, такі як там Данія, Нідерланди, північні країни, вони просто демонструють дива зовнішньополітичної активності і сміливості. Я вже не кажу про Францію, яка зараз відіграє справді унікальну роль і стає прикладом політичного лідерства. Я думаю, що те саме ми маємо очікувати і від Німеччини, хоча тут є певні моменти, але якщо взяти по обсягах допомоги, то Німеччина так само зараз вийшла в лідери і допомагає всім, чим може. Останні інформації про те, що вона там віддасть ще один Петріот, є тому чергове підтвердження.